Отак. Прийшли ми з дідом до лісу. Он білочки положила горішків. А тут дивлюся, під пеньочком ще й гриби є. Хоч вони такі чорні, ну вони ж оті вишенки. Вони ще й хороші гриби. Так, давай, дід, забирай, бери. О, вони ще тільки почали рости воно. Колись ми тут знаходили вже. Тільки такий великий був, великий. А це ось тільки починають рости, вилазить воно. Бач, які грибочки, діти, я знайшла. Ми забрати. Ти знайшла, я з'їв. Да, та їж. Я воно білочки оставила даже. Тут білочки пригають. Так що ми забирати грибочки, а я піду далі шукати. Іди, шукай. Тобі ще кульочок дати? На, ось. Як їх забрати? Ну, якось забереш, так? Та забери. Ну, бери. Ми ж то йшли не по гриби. Ми не знали, що тут гриби є у таку пору. А така пора, що суха, що... Що на гриби мало надії, коротше. А тут два... Ой! Ой! А я впала! Рота роздяла. Та дід капець, тут ямка якась. Ямка була якась, я її не побачила. Ішла дивилася, хто зна куди. У гору десь. Ай! Ну, буває. Іду далі. Це ще перший раз тільки. Це може бути. Це ж у лісі на прогулянці. Так що... Тримаємося. Так, пішли далі. Може, ще щось знайду на свою голову. Ге, дід. Дід ще й сміється з мене. Я теж з тебе посміюся. Нехай, нехай. Я згадаю. Ох, листячко, яке гарне. Ох, трошки ще зелені є. Ну, в основному, вже, що хотіло, все те облетіло. А сонце, красота. Красота, гарна пора. Ох. Але листя, та дощу ж не було, ну не сухе таке листя, а якесь волога, через то я й послизнулася там, ті ямки. Але ж довго листя й не лежить, зразу починає з ним щось робитися, га? Починає воно розлагатися. Отак-то. Щось я пізно прийшла на цю красу подивитися. Собиралася. На силу вибралася з дідом з тим. Якась десь птичка кричить, і вітер у верхів'ї шелестить. Ось такий він ліс пізньої осені. Ще ніби вчора літо зеленіло, буяли пишно ліс, і степ, і сад, і за плечима так, неначе крила. А вже сьогодні, здравствуй, листопад.
І всі думки туманом оповиті. І замість фарб на вулиці дощі. Та осені дари печальні миті. Мабуть, таки потрібні для душі. Та потрібні, дуже потрібні, щоб якось заспокоїтися, все своє подумати і відпочити від усього, забути про все, якщо це можливо. Яка краса, вражаюча, натхненна, осіння, дивовижна, чарівна. Хоч же тихенька, та в душі пісенна, бо серденьку захоплює вона. Так хочеться листочки ті зібрати, по золотому листячку пройти. І від краси чарівної співати, і казку чарівну між квіт знайти. Бо стільки щастя, скільки в цьому дива, скрізь золото і різні кольори. У небі часом хмарка біла й сива, то сонечко промінчик шле згори. А всюди квіти просто дивовижні, остання розкість, далі все пройде, а дні осінні дуже теплі й ніжні, та осінь до зими нас поведе. А зараз ще красиво і натхненно, ще дуже тепло, наче в літні дні. Чарівно в світі, а в душі пісенно. У ній звучать мелодії й пісні. Ось вона, осіння прощальна краса. Такий закон природи. А від природи нікуди не дінешся, і проти неї нічого не можна зробити. Але все це нас радує. Все проходить своєю чергою. І повертається, завжди повертається. Не повертаються лише наші роки. Все решта повертається. А роки як пролітають, то їх уже не вернеш. Все, час проходить і проходить і проходить.